темою чергової розмови з почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим стало теплопостачання і тарифи на тепло. Ці питання цьогоріч активно відстоювали громадські активісти, як такі, що є ключовими для самого міста і для більшості сумчан. Тож ключове сьогодні, чи не було хибним кроком передати Сумську ТЕЦ в оренду, яка триватиме після подовження терміну дії договору до 2023 року, та чи взагалі ТЕЦ ще є частиною комунального майна Сумської громади. Я вже говорив колись, хто держить в руках тепло, енергоресурси, той управляє державою, політиком, навіть президентом. І тому то стички на уровні там навіть верховних діячів наших, там завжди десь є або газ вискакує, або нефть вискакує, або вугіль вискакує, все то-то-то. Тобто енергоресурси були завжди. Ми зробили велику помилку, я вважаю, в державі, що ми віддали її, можна сказати, в особисті руки бізнесу. У нас газ 100% монополіст, енергія 100% монополіст один. Я вибору не маю, це не Європа, де я можу прийти і сказати, от я не хочу з тобою діло мати, ти багато тебе там, ціна там, потім підійшов до твого сусіда. Вибор є. Тут нема, один монополіст. То ж саме і ТЕЦ. ТЕЦ в руках практично сьогодні, Сумська ТЕЦ в руках одного єдиного чоловіка, може одного чи другого, не знаю, там, ну, це вже не комунальна власність. І місто, яке маючи такий об'єкт, своєю безграмотною діяльністю на протязі часу, я думаю, останнього десь 10 років, вони зробили так, що ТЕЦ перейшла в руки єдиної людини. А точніше, організація, яка називається Технонова. Я вже говорив тоді, ще раз повторю, що ТЕЦ – це була перша, ну, перша на Україні, яка прийшла у комунальну власність із держави, із Харківської енерго. Коли ще Андронов був начальником ТЕЦ. І там була боротьба. Це було рік 91 рік. Першими на Україні ми забрали комунальну власність. За той час, за два роки, 91, 92, 93, було зроблено в теплосітях скільки, скільки не зроблено було при Радянському Союзі за останні 10 років. Я можу тільки один приклад привести, люди знаючі, розуміють, особливо це розуміють медицина, яка живе на вулиці Жижинко, і роддоми там, і больниці, і все інше, тому що там повністю перекладена була теплосеть, а саме головне побудована повишаюча станція, теплоперекачуюча станція. Вона знаходиться в районі моста КРЗ. Це був проєкт грандіозний, і це було побудовано за день ТЕЦ. Холодногорська, ну, в общем, багато-багато було сітей і приложень нових побудовано. Оце, що прийшло власником став міста. Тепер це місто тихенечко напротив всього здало повністю в руки бізнесу. Тепер бізнес управляє ним як хоче. Друге питання, він ніколи в житті його слухати не буде, тому що йому іще ТЕЦу. ТЕЦ не мав раніше теплосітей. Він деякі там магістральні мав, а інше, то, що за якою говорив. А інше було в руках, було туди, і що, ну, можна так сказати, теплокомуненерго, віддільна організація, яка держала котельні і держала всю сітку цих сітей, теплосітей. Возле них були всі теплопункти, які будувалися в мікрорайонах, воно на балансі знаходилось в них. Після одного часу все це передано одній єдиній організації. Це став великий монополіст. Зроблено це з інтересом для деяких лічностей. Займатися я розкривательством не збираюся, і не моя цель. Є для цього влада, яка хоче це робити, я дядьки погано говорю, хай займаються, цього не вважають нужним. Ну, була доля велика, десь приділ 40-40 з чим-то відсотків міста в цій ТЕЦ. Одним це місто було домовлено, що повинно передати якісь гроші. Гроші вони сознательно не передали, це чепухаті копійки 5-6 мільйонів. Не передали. Таким образом, вони в апеляцію, в Харків, вони отіграли все це діло, і так стали вони повністю, 100% всього нет. Скільки не будете говорити за ту ТЕЦ, ніхто тобі нічого не дасть. Ну, ти маєш повне право, тут бояка, маєш право. То, що громадські організації звоюють, дай Бог спасіба їм нас сказати, що вони там захищають, дай Бог їм нас спасіба сказати. Ну, є влада, і вона повинна потребувати, в якій формі
форм багато є, не хочу я розказувати. Хай самі думають, для того вони сидять при владі. Нужно все-таки влізти в їхній баланс, подивитися, що там робиться. Я говорив, ще раз повторяю. На електроенергії вони получають 150 мільйонів кожен рік прибилі. Вони виробляють ТЕЦ нашу спосіб електроенергію і паралельно виробляють тепло. Тому саме активно йде електроенергії, мощно заговорити ТЕЦ, це зимні передвремені, коли йде розход тепла. Літом воно немножко не так. Хоч ця вода, не благодаря, що вони хороші. Вони виробляють електроенергію, паралельно повинні тепло давати. Тобто, і тому дають гарячу воду. Тариф, який зложен на тепло і воду, який продається сьогодні людям, комунальним об'єктам, все інше, там, бюджету, там не учтені всі доходна частина, яка виробляється ТЕЦ, в тому числі електроенергія, основна. Я сьогодні, у нас є розвідка своя, НКРЕ займався, сьогодні можна 20-25% понизити тариф, який сьогодні є. Якщо в нього заглянуть, покопатися і зробити. І піти грамотно нам затвердить, де вони затверджують НКРЕ. Що там НКРЕ не робить, то друге питання. Що? Сьогодні однак роблять, сьогодні платять по старому, новому тарифу, все інше. Сумська ТЕЦ виробляє в рік 1 мільйон, 100 мільйонів кіловат-часов, 100 мільйонів кіловат-часов електроенергії. І віддає його в сеті обленерго і общі сеті електричні. Вони отримують за це, за 1 кіловат-час, 1 гривню 56 копійок. Умножаєте на 100, виходить 150 мільйонів. Сніми 20% оттуда, уложи туди і проживеш. Отак, і жити будеш прекрасно. І ти, і другий. Тобто, є можливості понизити це. Я вп'ять говорив, ще раз повторяю. 2 роки назад у нас саме дорогає було тепло на Україні. Навіть в Києві дешевше. Тому, то, що борються, що питання ви поставили, борються дуже добре. Ну, поки ніхто то не візьме один серйозний дядько, тепер очі влади, і другі, і не покопають в цьому, як я говорив, воно, типу, комерційної тайни, тому що дає їхні. Вони їдуть. Ясно, що затверджує НКРЕ, а там знаємо, як затверджуємо, так як все затверджується. І газ, і друге-друге. Там для цього воно зроблено. От ми говорили за децентралізацію. От це ще раз говорить, ти ж якщо децентралізація йде, віддай права назад затверджувати тарифи. Хто НКРЕ знає суть роботи Сумського ТЕЦ? Ілі Ахтирського, ілі Шоскинського? Ніхто не знає. Кроме місцевої влади, місцевих людей, спеціалістів, професіоналів, які зображають в цьому ділі. Віддай хай на місці, як раніше було. Тоді не буде спору, не буде других питань, інше. Но поки це децентралізація, тобто централізація, поки вигідно це тим по другим мотивам, там йде те, що треба, затвердиш мені, будемо рішати питання якісь, і рішають. І цим вигідно. За ним говорить, чи говорить з людьми, чи говорить з комісією, чи говорить з владою, або місцевою владою. Це зовсім інше. Тому, поки це буде так, толку і порядка там не буде. А за те, як здали Сумську ТЕЦ, хай займаються дядьки погонами. Тільки мощі в їх немає, сили не знають, з якої сторони підійти. А ті, що можуть підійти, і обов'язані підійти, і захищати інтереси людей, що то не роблять. Ну, це влада, правильно? Ну, звісно, хто ж. Влада для цього поставлена, щоб всі, як називається, питання вирішувати для людей. Люди їх вибирають, люди рішають, люди назначають, люди повинні на них требувати. І тому не треба плакати, що нас не пускають. Форми підійти і розвернути бухгалтерський баланс і затрати можна, якщо захотіть. Ну, не одної мети дишимо. П'ять, я говорю, теплотраси в нас, я не бачу за останній час, щоб хтось перекладав теплотраси. Я знаю, що коли ми будували мікрорайони, оті всі, і тащили вони по Жижинки теплотрасу, і потім по вулиці Харківської вийшли. Де то ж іде із Сумської, тільки з одної сторони. З другої сторони ще закольцовка пішла по вулиці Об'їзної, ну, це Красногвардійська, тобто Красногвардійська, КРЗ, ну, всі ж мікрорайони, які виросли. Ну, їх ніхто не прикладу. П'ять вони рано чи пізно тріщать будуть. І тому думати. Я говорив, ще раз говорю, не тільки вона, і вода, і каналізація, ці вже зацепили комуналку. Це саме больне місце в міському господарстві. Поки це дома, там вже вцепились люди самі за себе. Я бачив, мер там ходив, дай Бог, хай роблять.
теплопункти нові, там, внутрі там, труби прикладують. Це добре. Люди зацікавлені, тому що це їхні вже квартири, вони щось роблять. А в землі це лежить, це комунальне господарство, це горводоканали, каналізація, вода. Це ТЕЦ, це теплотраси, це газ, це облгаз. І електронер, ну електронер там немножко друге. Тому, поки не буде зроблена серйозна інвентаризація і побачена участка, не то, що вони рванули, пішли ми туди боротися з успіхом, а потрібно робити. Тому потрібно, я вже говорив, я привлікав свій час і просив, і п'ять он, к меру обращаюсь, питання не в цьому. Є проработана по Сумам, це автори інститут Патона, це ціла авторський колектив, який іменно тим питанням займається. Ну, це книжка така. Вони готові сьогодні допомогти, зробити, заключити договір. І підскажуть, куди йти, нові технології, є трубний, то-то-то. Я вже говорив на ту тему. І хто зробить це перший, то буде на коні. Тому що це екологія ще. Це екологічна катастрофа. Рване каналізація хорошенько, нічого ти не зробиш. Ну, їй потрібно ці всі события наперед. Думати, де у нас опасна точка, і давай ми ту тихенько будемо ділити, тихенько і будемо перекладувати. Тобто, сітями, поки ніхто нічого не робить. То, що переділюють, то вже случилося. А їх треба хоча б на год наперед предусмотрити всі ці питання. Тому в мене совет їм, обратіться сюди, в цей інститут, заключіть з ними договор і активно проведіть інвентаризацію і намітьте генплан дії заміни комунальних сітей підземних. Це треба працювати, робити, гроші шукати. За науку теж треба платити. Як того? Люди за голову треба платити, за ум треба платити. І це треба вирішувати. Ну, це треба туди, науку, треба гроші вкладати. І в діла, особливо п'ять, говорю, підземне, треба вкладати, не жаліть. Треба щось сократити, якщо немає грошей. Хоч гроші навалом було. Мільярд був. Я сказав, що на наступний рік буде менше. Треба не туди кидати, куди не треба, а кинути туди, куди треба. Чому ж люди, нарікаючи на зниження рівня свого життя і невпинне зростання комунальних тарифів, не відстоюють свої права масовими протестами? Чи варто виходити на тарифні майдани, аби силою впливу громадського протесту змушувати політиків міняти стиль управління, який йде всупереч інтересам українців? Кожен баран должен висіти за свою ногу. Є така поговорка. Кожен займається своєю справою. Якщо хтось займається не своєю справою, то виходить те, що в нас виходить. Хорошо, що громадські організації займаються цим питанням, чи тим, чи другим. Вони, це називається, в суспільстві з'явилось питання, яке будоражить людей. Вони являються як носителями і знизу проблем. До них треба прислушуватися. Навіть вони можуть не по ділу говорять, ну є такий сигнал, треба його розібратися правильно, неправильно. П'ять, я говорив, ще раз говорю, повинні працювати над цими професіонали, повинна працювати влада. Якщо своїх ума не вистачає, привлечь, я сказав. Дядьків, які написали цю книжку. Хай вони поможуть вам розібратися в всіх ваших проблемах. Сьогодні одні політики, якщо ти нічого не способен робити, йдеш в політику. І рвешся в депутати. Всі в депутати йдуть. А пасивність, я можу сказати, люди пасивні не в тих питаннях. Люди вже не вірять ні в що. Тому що економіка, я вже говорив, і ще можу повторитися. Економіка по сравненню вже з 13-м годом, це не я сказав, це наш земляк Ющенко. На зустрічі на одному не стояла там з Кравчуком десь. Він сказав, що 13-го року, ми повернемося 13-му году року, тільки 32-му, 33-му. Ну, 2033. О! Колись мені, коли задавали в 90-му році, коли ми грохнули, там такі там взагалі не хочу говорити, при розвалі Совєтського Союзу, мені задали вопрос, коли ми вийдемо на показателі 90-го року. Я сказав, через 30 років. Задача, сама головна сьогодні, заключається в цьому, що 30 років я сказав, ошибся, я вже вважав 50. Йому сказати, якщо Ющенко додав ще 20 років, якраз я вгадав. А якщо ми так ще будемо падати, ну що ти, ну сьогодні ВВП 1,8, 1,9. А в 10-х годах і все було, ВВП було 7,8. 7, 8, 9%. Куди ж ми догонимо то ці діла? Інфляція, ви розумієте, все з'їдає. Тим більше банківська система розвалилась по повній програмі. Каже, не говорить, ну це ж не годиться. Ну, вона мене більше чого цікаве, тому що у Граці такий вуз, як академія. Оце я, між прочим, владі теж скажу місцеві. Раніше, Гринцов був,
Я тоді строїтель був. Ренцов поїхав, в Москві сидів 3 тижні, щоб вибити сільськогосподарський інститут. Він прийшов філіалом від Харкова, потім прорився в інститут, потім університет. Між прочим, теж був, політех був філіалом від Харкова. Виросли в ето-то, безпокоїлась влада за вузи, тому що якщо вузи є, є культура, є наука. Тут вуз такий був, що на Україні такого не було. І тихим сапом його закопали. Ну, перше закопав Нацбанки господин Гарбузов. Це він. Їх. Ну, особливо Гонтарєва, не Гарбузов, ні. Гарбузов чуть-чуть свиснув. А вони докопали. Академія – це був кращий вуз на Україні. Його всі признавали. В всіх питаннях. Ну, спустили на тормозах. Це європейський вуз був. Я опять говорив, і ще раз повторюся, є сьогодні рейтинги вузу, Міністерства освіти, там різні. Скільки учених, скільки академіка робить, скільки того робить. І тоді багато там різних показників. Ну, показник саме головний для вуза, це той, коли твої випускники, студенти, виходять в життя з дипломом і його беруть на роботу. Так у Україні, академію, банківську академію, устраювалось 85-90%, а в некоторі години навіть до 95%. Не треба ніяких рейтингів. Нужен? Значить він удачно був, так що його угравати? Що його угравати? Ну не може сьогодні технічний вуз займається цим, потім медицина пішла туди, не хочу говорити. Потім ще журналісти пішли, технар, будь технарем. Да, університет широкого профіля є. Ну, однак, як він не був, він технарі, должен технарів вести технічні науки, технічні спеціальності. А медицина должна бути медициною. А в нас, аби вижити, вузи виживають і виживали. Тому не буде реформи вищої школи, тих вузів не банки треба уніштажати. А сьогодні треба продивитися, скільки вузів. Вони не нужні, скільки вузів на Україні. Фінансувати їх нормально, щоб вони не заробляли копійку. Вони ж заробляють копійку. Вони получають і починають заробляти для себе 30% фінансування. Для чого ти жити будеш? І міністерство кинуло на це на призволі і заробляє різними способами неправильно. Потім там пойде і корупція, і взятки, все піде туди. От зробіть, профінансуйте, як полагається. Якщо у нас безплатна освіта. Якщо ні, тоді хай платять гроші, і серйозні люди туди йдуть вчитися. В Європі Центральному банку йде своя школа. У нас немає взагалі ніякої вже школи немає. І Гонтарів до сих пор нема. Де вона є, я не знаю. Національний банк вже сидить 7-8 місяців без голови. Це сміх і гріх. Центральний орган. От розка, мені подобається, коли читаєш і пишуть там. Національна валюта закріпилася. Була 27,2 копійки, стала 27,1. Закріпила. А коли летить, ніхто нічого не каже. Закріпилася. На 0,1 копійки. 27. Страшно. Громадськість, як угодно, не знає, що робиться в центрі. І щоб вони тут не шуміли, не кричали, вони являються, як називається, ініціатором. Тої другої проблеми – це. По ідеї, і влади, і всі повинні підхвачувати, і хвататися за це діло, розкручувати, чому так сталося. І вирішувати своє часто, щоб вони не вирішували большу бульбу, яка вже трісне так, що появляється то Майдан. Майдан – це не. Люба революція відкидає економіку. Реформа, тобто там не говорили, яка б реформа не була. Так, да, реформа не діла. Але реформа, якщо вона дасть ефект, вона дає через кілька років. Якщо ти уверен, що ти правильно направив. Це теж своєрідна революція в економіці. Тому менше революції треба робити, а більше економічних законів. І туди буде порядок.